Шантаж, вимагання, рекет. Думаєте, ці слова назавжди застрягли в далеких і буремних 90-х? Якби ж то так. Рекетири час від часу гучно нагадують про своє існування. Не дадуть мені збрехати київські підприємці. Озброєна банда вдерлася на овочебазу на вулиці Каховській. Погрожуючи, наказала одному з бізнесменів платити їм гроші за можливість продавати фрукти та овочі. Щоб пояснити, наскільки серйозні їхні бандитські наміри, лише словами молодики не обмежили. В торгівельних павільйонах на вулиці Каховська більше 10 осіб вимагають гроші з підприємців, і при цьому одна з цих осіб в ході скоєння злочину призвела вистріл і поранила одного громадянина. На місце хтось негайно викликав правоохоронців, а зловмисники, зачувши небезпеку, навіть грошей не дочекавшись, дременули з овочебази в невідомому напрямку – на двох автомобілях – «Шкода» та «Мерседес». У столиці ж відразу ввели спецоперацію, план перехоплення. На пошуки зловмисників орієнтували всю поліцію міста. І вже через годину «Мерседес» втікачів зупинили. Четверо зловмисників попались. Не менш видовищним було затримання номер 2. Так, наступного дня правоохоронці розшукали ще одну машину і затримали ще двох солідніших зловмисників – організаторів злочинної схеми вимагань. Всі ці чоловіки – іноземці. У київській поліції припускають, що вони члени однієї етнічної банди, яку до всього контролюють злодії в законі. Щоправда, цю інформацію ще перевіряють. Тієї ж доби, схоже, полювання на вимагачів влаштували і вінницькі правоохоронці. Затримань злочинців, вважаю, багато не буває. Дивіться, як це було. Контроль, дівай, контроль! Ці троє чоловіків, яких поклали обличчям в асфальт, шантажували іноземця. Вимагали у нього ні за що, абсолютно безпідставно – 6 тисяч доларів. Зловмисники приїхали на призначену ними зустріч на трьох автомобілях – Lexus, Nissan Murano та Mercedes-Benz. Під час передачі першої частини коштів у сумі 500 доларів США вони були затримані бійцями корду. Виявляється, що як завдаток члени банди ще й відібрали у іноземця його елітний «Фольксваген». Та правоохоронці вже встигли повернути чоловіку вкрадене авто. Продовжуючи тему автозлочинів, розповім вам про подію з Дніпра. Там теж затримали злочинне тріо – розбійників, автоугонщиків. Зазіхнули вони ось на цей сріблястий «Deo Lanos». А як все відбувалося, розповідають поліцейські. Біля одного з приватних будинків троє затриманих чоловіків із застосуванням предмету, схожого на пістолет, заволоділи автомобілем потерпілого, а також особистими речами двох інших потерпілих. Як ні в чому не бувало, непрохані гості приїхали до чужого обійстя, пригрозили господарю та двом його друзям, відібрали у них гроші, телефони, сіли у ланос і поїхали геть. Звісно, ошелешені чоловіки викликали поліцію і вже за 10 хвилин, думаю, можуть дозволити собі правоохоронці похизуватись, зловмисників затримали. Вони молоді люди – 20, 22 і 31 рік. Двоє вже раніше судимі за розбійний напад і крадіжку. Крім цього, інтересів, схоже, мають небагато. А вы учитесь или работаете? Не, не учусь на работу. Ну, уже закончили, насколько я понимаю, школу, да? Затриманих зараз перевіряють на причетність до інших автокрадіжок у Дніпрі. Без надто великих амбіцій і планів на життя мій наступний герой – 30-річний Безхатько, любитель добряче випити. Що, зі спини підійшов? Збоку. Взяли і вже побіжав. Це чоловік розповідає, як він напав на літню пані. Хотів відібрати у неї телефон. Що зловмисник, знаходячись у стані алкогольного сп'яніння, вирвав з руку 73-річної жінки сумочку. Забіг на територію гаражного кооперативу, де сховався. Але не на ту напав. Жінка зметикувала і простежила, куди прямує Безхатько, щоб знати, куди викликати поліцію. Там, у саморобному наметі між гаражів, чоловіка і знайшли правоохоронці. Як бачите, в житті буває всяке. Я щиро вірю, що всіх справжніх злочинців не обмине покарання, а ще більше хочу, щоб раптом не покарали ні в чому невинних людей.